IPTEL – інфокомунікаційна система для успішного бізнесу. Спілкуєтесь з клієнтами чи партнерами по телефону, але вам не вистачає функціоналу, системності, інструментів контролю та оперативної технічної підтримки? Час налагодити комунікацію та отримувати більше. IPTEL – це комплексна система, яка включає кол-центр, хмарну АТС і автоматизовану систему обдзвону та інформування. З IPTEL ви працюєте з будь-якої точки світу через веб-дзвінки, гарнітуру, IP-телефон чи мобільний зв'язок. Використовуєте програмне забезпечення професійного кол-центру і автоматично закриваєте завдання щодо зв'язку, включаючи запис, статистику, аналітику розмов, оптимальні сценарії обробки дзвінків та автообдзвон роботом замість людини. Крім цього, до ваших послуг імейли, смс, а вже скоро і месенджери. І все це з вбудованою або інтегрованою CRM. Замовляйте безкоштовний тестовий період на 7 днів і виведіть ваш бізнес на якісно новий рівень. IPTEL – інфокомунікаційна система для успішного бізнесу.